На стрільбищі Олімпійської бази з біатлону в селі Підгородні учасники змагаються у спринті. Три кола по 700 метрів і стрільба. Також хлопці і дівчата беруть участь у командній естафеті зі стрільби. Одна з тих, хто долучився до естафети – 14-річна Катерина Ладика. Дівчина навчається у Почапинецькій школі-ліцеї. Я не займаюся біатлоном. Ми так, в нас в школі «Сокіл Джура» приймають участь і ходять стріляти. Це переважно літом. Ми приїхали сюди. Я питаюся, о, ми будемо стріляти, бо я теж хотіла, мені це якось подобається. Я хочу навчитися стріляти, тому що це зараз актуально, в країні війна, потрібно всякими силами справлятися, щоб не тільки хлопці вміли стріляти, а й дівчата, щоб допомагати країні в майбутньому і щоб ми швидше йшли до перемоги. Серед учасників змагань 12-річний Матвій Мигаль. Біатлоном займається 7 років, розповідає спортсмен. У мене брат займався біатлоном, йому вже 18 років, і мене зацікавило так само біатлон, тому я пішов попробувати, і мені дуже сподобалось. Я беру участь у цих змаганнях, щоб виграти, попробувати свої нові сили. Співорганізатор змагань, представник Тернопільського осередку біатлону України Олександр Починок розповів, біатлоном почав займатися 40 років тому, коли в Підгородньому з'явилося стрільбище. Каже, змагання з літнього біатлону на цій базі проводять щороку. Цей вид потрібно розвивати, також підтримувати майбутнє нашої нації. Біатлон розвиває як і фізичну культуру, так і стрільбу, а це насамперед техніка поводження зброєю. Нагадаю, що в Україні культура поводження зброєю практично відсутня. І такі види, як біатлон, також багато стрілецьких видів її піднімають. Нам насамперед, в першу чергу, треба розвивати такі види. На жаль, на даному етапі держава практично нас не підтримує. Під час нагородження спортсменів президент Федерації біатлону України Іван Крулько передав 5 комплектів для біатлону навчальним закладам Тернопільщини, у яких розвивають цей вид спорту. Наша легендарна область, яка виховала цілу плеяду фантастичних біатлоністів для всієї України. Це олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна, це чемпіон світу Дмитро Підручний, це ряд інших біатлоністів, які є основою сьогодні для національної збірної України. І тому я хотів би подякувати тернопільській землі за те, що вони біатлон впроваджують в життя. Зараз це є надзвичайно важливий прикладний вид спорту, мало того, що це олімпійська дисципліна, де Україна завжди мала дуже високі результати, але це ще національно-патріотичне виховання нашої молоді, підготовка молодих хлопчиків і дівчаток до вміння користуватись зброєю, вміти обороняти себе, свою країну, свою родину. І, власне, ми розвиваємо біатлон не тільки як спорт вищих досягнень, але як масовий спорт. Тому саме сьогодні в Тернополі на цьому святі по відзначенню 50-ліття тернопільського біатлону ми запускаємо в Тернопільській області урок біатлону в школах. І перші 5 шкіл Тернопільської області долучаться до масового біатлону, отримають все необхідне спорядження. Це пневматичні гвинтівки, стойки для стрільби і вже в загальноосвітніх школах 7-9 класах. А це ми домоглися, щоб був введений модуль «Урок біатлону». У змаганнях з літнього біатлону, які приурочили до 50-річчя цього виду спорту, взяли участь майже 300 хлопців та дівчат з Тернопільського, Чортківського та Кременецького районів, розповів Олександр Починок. Тарас Бурак, Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.